Зникла на Львівщині, виявили на Тернопільщині. Близько 2 тижнів правоохоронці шукали ікону, яку вкрали з церкви у селі Губичі сусідньої області. Була екскурсія в церковці, вчителі ходили з дітьми і обнаружили, що пропала ікона. Натомість на місці зниклого з'явилися 2 старовинні образи. Львівські правоохоронці виявили викрадену ікону в каплиці на Тернопільщині в Буджацькому районі. Сакральна споруда знаходиться в полі на перетині 2 населених пунктів. Я поїхав з ними сюди, я дійсно переконався, що то є ікона, якої тут не було. Люди мають тут доступ, тут відчинено завжди. По попередньої інформації, дану ікону викрали в Львівській області. Там порушено кримінальне провадження за статтею 155 Кримінального кодексу України. Ікону повернули власникам. До слова, правоохоронці кажуть, після викрадення образу на інтернет-аукціонах з'явилося оголошення про продаж старовинної ікони 18 століття. Вона дерев'яна, ручної роботи, розмір близько 2 метрів. Ймовірно, на іконі зображений сюжет про взяття на небо Діви Марії.